Росіяни облаштовують вогневі позиції на реакторах Запорізької АЕС. Про це повідомив Суспільному речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Облаштовує там за допомогою мішків з піском та ставить вогневі точки, що є дуже небезпечним. Відповідно, є ще інформація також по Запорізькій атомній станції, що ворог завіз на саму станцію досить велику кількість продуктів, амуніції, і є таке припущення, що ворог найближчим часом не буде випускати працівників атомної станції, які працюють там позмінно, так як у них своїх фахівців по даній атомній станції просто немає. Олексій Дмитрашківський зазначив, що на Запорізькому напрямку ворог продовжує вести контрбатарейні дуелі та оборонятися. Продовжує будувати фортифікаційні споруди, займається мінуванням території, в очікуванні контрнаступу. На Запорізькому напрямку там більше, будемо казати, там зосереджена така тилова частина, яка займається забезпеченням безпосередньо Бахмутського напрямку та Авдіївського напрямку.